Підвал площею 80 квадратів на початку Городоцької, а також два офісні приміщення на вулиці Січових Стрільців, майже 33 квадрати другого поверху і майже 120 квадратів на третьому поверсі на вулиці Винниченка. Ці приміщення облрада хоче продати без конкурсу. Орендарям, які зараз їх займають, і звернулися, що хочуть викупити. Фактично, у нас це є всі заяви, які станом на даний час надійшли до обласної ради на викуп. Поговорити про їхню якусь таку суттєву привабливість, напевно, не приходиться чому. Комерційно привабливі – це приміщення, які є на першому поверсі, які мають вихід на вулицю, мають вихід на магістральні вулиці, які дійсно є привабливі. Питання продажу нерухомості погодила комісія комунального майна, але остаточне рішення за депутатами. Втім, деякі фракції вже заявили, що не голосуватимуть за продаж без аукціону чи відкритого конкурсу. Вони не погоджуються, що ці приміщення не є привабливі, особливо, мовляв, офіс на Винниченка. Це приміщення в дуже хорошому стані, в дуже хорошому місті. Претендує на купівлю це приміщення шляхом викупу не орендар, як зазвичай буває, а суборендар. Крім того, це приміщення зараз здається в оренду, і орендна плата є, як на мене, не зовсім ринкова. Тобто є цілий такий каскад можливих чинників корупціогенних. За яку ціну комунальні приміщення можуть стати приватними, наразі невідомо. Оцінку майна будуть проводити лише, якщо депутати погодять продаж. Ріелтори ж кажуть, зараз не найкращий час для продажу офісних площ, бо ціни суттєво впали. Біля тисячі доларів за метр квадратний, якщо брати от ту одиницю виміру, там десь така була би приблизна ринкова ціна. Але це є дуже приблизно, воно може коливатися і на 25%, і навіть на 30% в сторону ту чи іншу. Це все треба дивитися на місці. Продавати чи ні ці приміщення обласна рада вирішить 27 грудня. Оксана Лабойко, Олексій Шилковий, Роман Миленький. Головні новини Львова.